У Мінську триває засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ Білорусі. Напередодні член гуманітарної підгрупи Ірина Геращенко сказала, що переговори в Мінську будуть дуже важкими через загибель цивільних, дітей і військових на Донбасі, а також заблоковане питання звільнення заручників. Від Москви вже 2 місяці немає жодної відповіді щодо пропозиції України обміняти 23 росіянина на українських бранців, у тому числі Олега Сенцова.